Великдень – одне з головних свят усіх християн. Католики цього року святкують Христове Воскресіння 4 квітня. Вже не вперше свято пройде в умовах карантину. Ми вирішили дізнатися, чи вплинув локдаун на підняття цін на продукти в кошик. Продавці в один голос запевняють, що ціни стабільні. Більше того, вартість деяких продуктів має тенденцію до зниження. Ані локдаун, ані переддень свята на ціни не вплинули. На даний момент, в карантинний момент, зовсім не виросли ціни. У людей нема грошей. Ну, то, що лише олія подорожчала, а овочі зовсім не подорожчали. Навіть помідори, огірки дешевше, ніж в тому році були. Людей немає грошей, немає що купляти, а поки що стабільно. Одна продукція була, піднялася із десь, може, місяць тому назад. Ну, так, на 3-4 гривні піднялася з м'ясної, з ковбаси. Ну, а так інше все ніхто не піднімав, і ціни стоять, які були. Ще той рік такі ціни були, на шовдарі, на пікничку такі ціни тепер. Шовдарик 165 гривень і пікничка 165 гривень кілограм. Сири теж саме, нічого не піднялося. Хрінь в мене 20 гривень хороший, і хрінь в мене такий є, по 80 гривень. Поки в нас стабільні ціни, все, редисочка 10 гривень, хрінь 20, так як було. Все нормально, у нас поки ціни... От цибулька 8 гривень. На деякі продукти трошечки зросли, але ми стараємось тримати ціну і не повишати, щоб до нас ходили люди. Молочні вироби, ковбасні, вони нас не подорожчали. На сам великодній кошик ціни теж сталі, кажуть продавці. Різні ціни від 150 гривень і до 700. А від чого залежить? Ну, від украшення, від плетіння корзиночки. У нас ціни не піднялись, у нас вже 3 роки. Ціни одні і ті ж. Хоча квіти ми купуємо для украшення намного дорожче. Ціни від дитячі корзиночки, значить, можуть бути від 80 гривень, залежно не украшені, украшені, до 200 гривень дитячі. А для більших таких корзиночок теж може бути від 180 гривень, 220 гривень, 250 гривень, до 500 гривень украшень. І людей жалко, бо всіх погана ситуація, всім тяжко. І нам треба все то спродувати. Та все ж не всім закарпатцям, зокрема пенсіонерам, вистачає коштів, аби наповнити кошик та накрити святковий стіл. Пінде копійки, доки заплачу комусь, ну, нічмеся, не все на їдення. Я не можу собі купити, бо в мене не є 100 грошей. Я не знав, скільки стоїть, бо я не купую, то бо в мене не вистачає. Я 100 гривень в місяць стає. Що я хліб купую і все, більше ніч. Що літом їм чим собі мало цукор купила одно, друге, а тепер я не можу ніч купити. Ні, такі як були. Мені ще, знаєш, такі огурчики і капуста. Капуста далі подешевіла, можна по 40 взяти. А так все то як було, мені ще так здає. У нас як свято, то замість того, щоб падало, то воно все зростає. Добавлять пенсіонеру 100 гривень, а ціни підуть, бог знає куди. Та чим ж наповнити великодній кошик? Як виявилось, підбір продуктів, які люди несуть на освячення, не є випадковим. Під час освячення великодніх страв, то є молитва освячення самої Пасхи, тобто хліба, є освячення яєць, які символізують нове життя, є освячення солі і освячення м'ясних страв. Це в будь-які м'ясні страви, чи там буде шовда, чи пікниця, чи ще щось, це не важливо. Все інше – це є додатки, які люди самі собі вирішують ставити. Буває, що діти ставлять якісь там шоколадки собі, чи ще щось. То це на свою власну фантазію може бути. Та є й такі речі, які до кошика класти не варто. Натомість є такий забобон, що дехто ставить гроші там внизу, в підкошик для того, щоб завжди були гроші, тому що ці будуть освячені, їх не можна використовувати. Оце забобон. Такого робити не можна, тому що треба довіряти Богові, треба працювати і довіряти Богові, і тоді Господь благословить, і в нас буде те, що нам є необхідне. А ще важливо пам'ятати, нічого освяченого не можна викидати. З'їжте самі, поділіться з рідними, роздайте нужденним.